Всім привіт, з вами Міхасьо ЮА. І сьогодні ми будемо розказувати містичну історію. Продовження, перша частина на каналі Only Films, переозвучка Демон. І ми починаємо. Отак, звісно, вірю. Як саме натхненно відгукнувся голос старця. Його очі заблищали ще яскравіше, росіючи темряву у свого обличчя. Але мандрівник не надав значення тому, що риси того лику були аж ніяк не старечими. Ми обов'язково знайдемо його. Довірся мені, я знаю точно, він існує. Почувся скрегіт від дерева об камінь, так старий у зубах. У зображуваному почутті радості, гострою дерев'яною палицею провів по кам'яні й брилі, які вони стояли від себе до молодого подорожнього. Ти говориш про це як про реальність. Поситель не міф, придуманий такими, що бояться, адже ні, що надає тобі впевненості у тому, що він є. Хлопцеві хотілося вхопитися за руку, що стояв поруч з ним, але він все ніяк не міг дотягнутися навіть до краю мантії, яку самітник був одягнений. Знання, мій юний друже, знання всієї легенди, а не її уламки. Привид нахилився ще ближче і сам своєю рукою схопився за плече страждженого. Є в цій історії одна зачіпка, але я такий старий, щоб продовжити пошук. Такий старий, ти остання надія моя. І не тільки. Волаючи, шепотіла тінь. І неможливо було не перейнятися до цього благання повного прохання та обіцянки нагороди за зусилля. Що потрібно зробити? Я зроблю все, що скажете, заради всіх. Рішуче, стиснувши кулаки, що знайшов, ніби став відчутним сенс свого пошуку. Молодик бажав тільки одного – настанови від того, хто знав більше. Ти знайдеш його, якщо у темряві дня побачиш промінь світла. Іди з променем, він приведе тебе до того, хто зможе запалити це сонце знову. Іди, іди до цієї печери, прямо-прямо і знову прямо. Вона виведе тебе до лісу. Ти блукатимеш по ньому, але знайдеш, ти знайдеш, залиш мене тут. Не шкодуй, ми ще зустрінемося. Іди, не зволікай, я зволікав, не повторю моїх помилок. Змушений через бадьорі слова старого, юнак стрімко увійшов у рвану округи кам'яного виступу. Варто йому сховатися в глибинах печери, як пустельник зняв з голови каптур і прихований недогарком запалив могутній молоки, щеплений з краєм його палиці, впитий тугу щепину, щілину між кам'янами мертвої долини, на якій він стояв. Повні самообману хочуть бути ошуканими. З голосу привида зникли ноти, що мають якась самовпевненість на рівні з легковірством. І не залишилося старечої добродушності. Чи можна мені його з'їсти? Хазяїне, він такий молодий, такий енергійний, соковитий, свіжий, чесний. Задерлося в ногах у чоловіка в мантії і з'явившись на камінні дня, що потепліло від вогню. Дивилися на нього знизу вгору, чекаючи його доброї волі. Ніс грізна, відповідь змусила змія стримати свій апетит і служити лазуном. Я згоден скуштувати недоїдків, не тільки хазяїн, як ви накажете, задушити його, поставити під ніжку, тягнути з уступу.
зб'ється, ось смачна кишка буде, ахаха. Змій облизувався і хистував. Уявляючи собі те, то це, і близько не перебуваючи, з істинним побажанням того, хто в цій зв'язці був сильнішим. Бачив більшу кількість кінцівок, можливих для мертвіння. За духу, змій назвав першими різко і стрімко, тому що саме завжди боявся міцної руки. Людини, здатньої хвацько задавити його спрагу. Продовження свого буття далеко не марно. Істота у своїй підступності поряд з господарем. Він завжди робився ще жалюгіднішим, ніж є, але все ще усвідомлював себе корисним, раз був живий і потрібен для чергової великої справи. «Ти підеш за ним, повзуючи бреху», – міцна рука вказала напрям, а строгий голос додав: «Іди позаду, будь поряд, випереджуй, але не потрап, мовчи, плутай лісовими стежками, веди за собою по колу». «Звичайно, хазяїне, це як ви забажаєте». Місяць зійшов, тонкий степ висвітлював землю, та срібне світло відбивалося про лусочки зміїної шкіри. Звиваючись усім тілом, істота вела за собою втомленого мандрівника, що прийняв цей блиск у темряві лісу за промінь світла. Хлопець вибився з сили. Він міг зробити привал, не дозволяв собі жодної хвилини відпочинку. Промінь міг вислизнути від нього, а треба було йти далі. І далі, доки він не приведе до того, хто знає, як запалити сонце знову. Міф реальний, це точно так, як сказав той старий. За печерою ліс, а в лісі блукаючи промінь, і він веде за собою. А йому треба йти за ним, обов'язково, заради всіх, порятунок прийде, він врятує. Ноги не слухалися, виснажене тіло звалилося біля входу в печеру, коло по темному лісі зроблено. Хлопець не зміг побачити, куди подівся промінь, за яким він вів полювання, але почув кроки біля себе, не поверхнув ти ні ногою, ні рукою, залишається тільки слухати, і ти жодного разу не засумнівався, що бачиш го. Зараз. Наразі це все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Блимайте у дзвоник. Тощо, я завершую, ви знаходитесь на каналі MiHasi.ua, підписуйтесь також на Black Bear Film Inc., а також підписуйтесь на Oni Films, перезвучка Демон, там буде продовження першої частини, там вона є, зараз. Тому це все. Сподіваюсь, вам сподобалось відео. Ні. Аудіозапис. Всім до побачення, до зустрічі. Кожну неділю або кожний день буде виходити відео. По книгам, книжкам або дещо інше. Вибачаюсь, якщо повторюсь, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім пока-пока.